Відвідувачам продемонстрували, як відбувається перехоплення автівки зі злочинцем. На плацу Південного територіального управління Нацгвардії виставили військову техніку. Гостям заходу дозволили фотографуватися із нею. Ви мали змогу бачити як броньовані техніки різного виду, це варта, це і броньований МАЗ, так і проста техніка для перевезення особового складу, різноманітна, також різні види є, як і легкових, так і вантажних перевезень. Людям демонстрували заняття із тактичної медицини, а також показували вправи із психологічної підготовки, такі як арт-терапія. Ми намагалися їм продемонструвати, як психологи працюють. Ми працюємо з допомогою арт-терапії і за допомогою вправ, які направлені на командоутворення або тімбілдингу, для того, щоб наші діти сьогодні зрозуміли, що за допомогою арт-терапії, за допомогою того, що вони щось роблять руками, вони отримують позитивний результат, вони опановують свій психоемоційний стан. Кінолог Володимир Єгоров розповів про свого службового собаку Блека. Вона патрульно-розшукова собака, це патруль по місті города Одеса, затримання осіб, які здійснили правопорушення, і розшук людей, вибухівки і тому подібне. Таких службових собак, як Блек, у Нацгвардії 13. Школярка Сабіна розповіла про свої враження від заходу. Ой, дуже цікаво. Понравилось, особливо, коли стріляли, от виїжджали з машинами, стріляли. Це от понравилось. Ще ми були в музеї, там форми різні, теж красиво. З собакою, коли от команда їй сказали, сіла, воно сіло, встало, встало. Це теж дуже понравилось. І осматривали ми ще в машини, там нам розрішали клацати. От це теж прикольно. За словами військових, захід відвідали близько 750 людей. Лілія Демидова, Борис Маслівцев, ЮА Одеса.